З 10 ранку сільгоспвиробники Хмельниччини вийшли на дороги у 4 районах – Волочиському, Летичівському, Кам'янець-Подільському та Славутському. У такий спосіб подільські аграрії приєдналися до всеукраїнського безстрокового страйку. Село Гаврилівці Кам'янець-Подільського району – одне із декількох місць, де сьогодні протестують аграрії краю. Безперервно рухаючись пішохідним переходом, вони перекрили рух транспорту на трасі. Обурені протестувальники вимагають скасувати прийняті нещодавно Верховною Радою зміни до Податкового кодексу України, зокрема, що стосується оподаткування сільського господарства. Розповідають, вітчизняна аграрна галузь останні 5 років користувалася так званим спеціальним режимом оподаткування, який був запроваджений з метою підтримки сільгоспвиробництва. Скасування такої пільги означає втрату конкурентоспроможності на європейському ринку, а відтак і знищення самої галузі. Був введений для нас спецрежим ПДВ, де ми не платили ПДВ, ми економили кошти, це був розвиток підприємства, ці кошти накопичились, ми могли використати їх в придбанні сільхозтехніки, придбанні паливно-мастильних матеріалів. Це було для підприємства, це було нормальні кошти, які залишалися в підприємстві на розвиток. За кордоном йде дотація або субсидія людям. Якщо б справедливі податки зробили всім, а зробили нам дотацію, людям субсидію, так могло б бути. А то у нас все забирають, а компенсації ніякої не дають. Компенсатора ніякого нам не предложили. То як тоді жити? Показують нам, як в Європі має бути, а живемо по-своєму. Ми і так працювали вже на межі. За майже відсутності державної підтримки. Єдине, що державна підтримка, яка існувала, це спрощена система оподаткування, яка, на жаль, не вирішила всіх проблем сільськогосподарських підприємств. Коли нам збільшили у 2015 році сільгосптоваровиробникам єдиний сільськогосподарський податок, фіксований сільськогосподарський податок на досить понад 10 разів, по суті. Ніхто не сказав. Всі зрозуміли, що в країні біда, в країні війна, треба платити податки, треба надходження до бюджету виросли, і це дуже добре розуміють на всіх рівнях влади. Але вже коли нас заганяють в глухий кут. Година, друга, третя і пристрасті на дорозі розгоряються водії, обурені вимушеною зупинкою. Говорять про величезні втрати, хоч і підтримують протестувальників. У мене стоїть молочка, мені треба їхати, мене чекають клієнти. У мене 3 міста розвозки. Я їх не підтримую, бо я не можу, мене зараз портиться, я влітаю на 1 000 000. А з другої сторони, я їх підтримую, тому що вже нас загнали, вибачте, в гівно. Це добре, що вони стоять, але ж маршрутки повинні пускати, бо це ж в нас по часу. А це добре, бо треба ту Верховну Раду розстрілювати вже, іначе нічого не буде. Доведуть до кута нас. За стільки погибло людей в них, за них прийшли через трупи і ще зараз тут таке витворяють з нами. Хто може вижити? Ніхто не може вижити зараз. У подібних законодавчих змінах аграрії області вбачають зговір із великими агрохолдингами і компаніями. Мовляв, саме для них вигідно сьогодні знищити малий та середній сільськогосподарський бізнес. Великим компаніям, зернотрейдерам автоматичне відшкодування ПДВ. Тут забрали 85% від нас цього ПДВ. Просто зараз рентабельність така, що ми просто не виживемо. Зараз так воно був соціальний проєкт вже останній рік, то в нас ми вирощуємо птицю, там свині. А зараз виходить взагалі робити мінус, або зупинятися повністю, або щось робити. Скептично ставляться протестувальники і до того, що скасування спецрежиму в аграрній галузі – це вимога Міжнародного валютного фонду. І зауважують, запроваджуючи загальну систему оподаткування в сільському господарстві, потрібно було би вчитися в успішних реформаторів із сусідніх держав. Наші сусіди, найближчі Польща, вже забезпечують майже 2/3 ринку Європи по яблукам. Хоча стартували ми приблизно в один той самий час і розвивалися, сільське господарство намагалися розвинути у нас однакова була стартова площадка. Але поляк отримує 300 євро на гектар дотації, не прямих, не обов'язково це мають бути живі гроші, не обов'язково це мають бути гроші з державного бюджету. Це можуть бути податкові пільги, це може бути пільгове кредитування, багато речей. Але ми не є конкурентно здатні порівняно з європейськими виробниками, враховуючи нашу державну політику і враховуючи то державне регулювання аграрного сектору, яке існує на сьогоднішній день, на жаль.
Так чи інакше, але законотворці не прислухалися до сільгоспвиробників, тож тепер останні покладають надії на президента, а тому вимагають накласти вето на закон про податкові зміни, а також створити робочу групу з представників влади і аграріїв, аби дійти нарешті прийнятного компромісу. Анна Михайловська, Михайло Габрус, Кам'янець-Подільського району для інформаційного випуску.